Під час Верденської операції в форті Во залишилось 630 чоловік. Розбитий поранений гарнізон. Форт Во був втоптаний в бруд німецькою артилерією. Використовувались найбільші на той момент калібри по 420 мм. Здоровенна вартовиця, яка будувалась за багато років до Першої світової війни, не витримала. Але в підвалах цієї фортеці залишився французький гарнізон. До них не могли пробитися їхні війська. І вони вирішили померти, але померти гарно, забравши з собою якомога більше ворога. Коли німці вирішили, що форт вже мертвий, тому що тиждень він не подавав ніяких ознак життя, не було води, не було їжі, німці почали спускатись в коридори форта Во. І там їх чекали французи. Голодні, поранені, напівмертві, осліплені газом. Але вони сиділи за гарматами, вони тримали кулемети. Коли понад 70 німців набилось в темний коридор, захована німецька гармата з гарнізоном артилеристів дала один залп. Загинули всі. Коридор був завалений, але 70 одиниць ворога було забрано. Коли німці спробували пробратися на склади, де зберігалися боєприпаси, французи підірвали себе разом зі складом і німцями. Досі в форті Во стоїть великий хрест, де німецькою написано «Павшим камрадам». Коли форт Во таки здавався, особисто Вільгельм приїхав на здачу форта. І майору Рейнолду, який керував обороною форту, віддали його холодну зброю. Це була найвища честь, це був найвищий прояв до ворога, поваги. Тому що так запекло, як ці 600 французів воювали з німцями, більше ніхто не воював. Коли 200 з чимось солдат рештки фортово виводили з форту, які знищили, до слова, 5 тисяч німців, 600 чоловік. Німці їм аплодували. Наступна пісня про них. Hello there, soldier. Ready to kill more Germans? Yes, sir. Well, you'll be a rifle, I see. Well, that's the way. It's a soldier's best friend. You be good to it, and it'll always be good to you. Yes, sir. Well, good luck to you.